На Житомирщині під загрозою знищення опинився колишній панський маєток із понад 100-річною історією. Залишки давнього палацу з унікальною архітектурою та навколишня територія тепер приватна власність. Що буде із садибою далі, дізнавалася Анастасія Старовойт. Таких будинків, наприклад, в Україні досить мало. Саме такий стиль, саме таке розташування, фактично, я не можу назвати, де ще щось схоже є. Це маєток польського пана Мечислава Мазараки на Житомирщині, збудований понад 130 років тому. Напівзруйнована нині будівля колись була однією з найбагатших. Остання власниця Марія Мазараки, вона померла в Польщі в 1960 році, то вона описувала, власне, як він виглядав. Там були досить такі цікаві меблі, портрети королів польських, метрова статуя Яна Собєцького короля. Досить гарно виглядав, меблі оббиті шовком темно-зеленим, парчою. Там такі прикраси були, уявити. Вважається, що під час революції вони були вивезені на територію монастиря. Боси кармелітів католицького монастиря Бердичівського. Де воно зникло, важко сказати. За радянських часів у маєтку облаштували контору місцевого радгоспу, а буквально кілька років тому панська вілла з понад 100-річною історією стала приватною власністю. В 2004 році було розпайоване майно і приватний підприємець в 15-му чи в 16-му році викупив майнові права учасників цього радгоспу. І Вигут звернувся до суду, що він дійсно викупив, предоставив всі належні документи і викупив його. Чому маєток за стільки часу не визнали ані архітектурною, ані історичною пам'яткою, дізнаємося у місцевій райдержадміністрації. Виявляється, спроби зробити це були. Ще в 2006 році було звернення до комісії управління культури на той час, зверталася районна державна адміністрація, Бердичівська районна рада, щоб його взяли на баланс держави, тобто зареєстрували як пам'ятку архітектури. Було сказано про те, що вона була на той час вже в занедбаному стані, тому її не взяли як пам'ятку архітектури. Що робитиме із садибою новоспечений власник, від нього самого нам дізнатися не вдалося. Приєднуємо, пожалуйста, подождіть. Абонент не відповідає. А от його односельці кажуть, наміри у підприємця шляхетні, пообіцяв реконструювати. І по його словам, він хоче, щоб ця історія збереглась про маєток, щоб люди ходили. Щоправда, коли саме це буде, люди не знають, адже коштів на відновлення потрібно чимало. Однак сподіваються, панський маєток таки з'явиться на туристичній карті країни. Анастасія Старовойт, Андрій Ярковий, новини телеканал Інтер, Житомирська область.